Бажаю міцного мадяр на зв'язку, 12 березня. Все спокійно, все круто, працюю. Не дасте трохи нам тиші потримати. Починаєте зразу теорії різні. Про Чернівці потішили, але сьогодні головний мейнстрім псарня видала. Хлопці, це хто з вас опасні парні, як кажуть орки? То ми опасні парні, всі ми опасні парні. Хлопці. А що ви колотите? Та танчик пітерський, заганяємо лужу зараз. Зараз ми йому. Іграшковий? Я, іграшковий. Хай буде іграшковий. Зараз буде іграшковий. Хай рахується іграшковий. Та й таке, все в порядку, все є, було, є і буде Україна. А мадяр завжди на зв'язку. Ну та й очі та жало.